Друзі, вітаю! З вами канал Мороз Лайф. Сьогодні розповім про робочу карту, а точніше про те, як ми її отримували. Так, нам схвалили позитивне рішення на продовження робочої карти. Тож робоча карта тепер у нас, маємо її у себе, сьогодні її забрали. І сьогодні буду вам розказувати, які ж документи потрібні для отримання, точніше для продовження робочої карти і для продовження довгострокового перебування у дитини. Тож не забудьте підтримати це відео своїми лайками і ми починаємо. Перше, з чого почнемо, звичайно, це буде робоча карта, тому що це такий документ, без якого не може бути перебування тут ні дітей самих, ні батьків, так сказати. Тож, перше, що потрібно для продовження робочої карти, це жадость. Жадость, тобто анкета, така ось зелена анкета, вона стандартна, всі роки вона одна, нічого тут не міняється. Що тут треба робити? Тут, звичайно, треба запросити о продовженні, тобто продовженні робочі карти, не поволені, а продовжені. І це все заповнюється. Заповнюється тут число вольного місця, тобто ваше працьовне місто. І заповнюються всі ваші дані. Все це робиться просто. Звичайно, у декого є питання, як це все заповнювати. Ми це все розказували в попередніх відео, ще 2 роки назад. Якщо в кого виникають питання, хтось не розбереться, будь ласка, в нас є програма «Консультація за донат», де ми зможемо вам допомогти з цим питанням, як заповнити, розкажемо, що вписувати. Ви донатите ці кошти мені, а я ці кошти переводжу з ЗСУ. І так ми разом з вами допомагаємо нашим хлопцям, які боронять зараз нашу Україну. Тож, якщо кому потрібно, будь ласка, звертайтеся. Йдемо далі. Далі потрібен договір на роботу. Також основна умова перебування в Чехії по замісненській карті, по робочій карті – це договір. Без нього ви тут перебувати не можете. Договір на роботу, вони різні, я так скажу, тому що у когось, можливо, там буде прописано все підряд. І скільки годин працює, і скільки коштів отримує в цьому договірі. В когось може бути так, що просто буде окремий договір, що він там може працювати на такому-то місці, в такій-то позиції. А окремо отримати документ, який називається «Мздовий вимір». Мздовий вимір – це гроші, які ви отримуєте за цю роботу. І ще раз повторюсь, в когось в договорі може все це написано разом, у когось може бути окремо. Тобто, якщо в договорі все написано і про зарплату, і про години, і так далі, то ви даєте тільки один договір. Якщо у вас написано все окремо, то, звичайно, треба давати 2 документи, можливо, в когось і 3. Так що ці документи всі збираєте, оригінали, звичайно, залишаєте в себе, йдете на пошту або до нотаріуса, завіряєте все це, і ці завірені копії потім будете передавати на магістраті в ОАМПі. Наступний пункт, який потрібен, це доклад, тобто підтвердження о заїждженні упитування від вашого господаря, який надає вам житло. Це, можливо, буде гуртожиток, це може бути квартира, яку ви пронаймаєте, тобто берете в оренду у вашого господаря. Ці документи потрібні, але, я вам скажу так, в нашому випадку доклад о заїждженні упитування не взяли, у нас попросили договір про оренду житла. Тобто цього документа їм вистачило. Якщо хтось слідкує за нашим каналом і знає, як ми продовжували першу робочу карту, ми про це розповідали, то в нас запросили і доклад у заїждженні упитуванні, і ще додатково договір на житло. То в цей раз, як ми продовжували, запросили тільки договір на житло. Вона подивилася на ці документи, тітонька, і каже, а навіщо ви мені даєте 2? Я кажу, я не знаю, раніше брали 2. Тож зараз взяли тільки 1 і взяли договір на житло. Ну і останній пункт, без якого навіть не будуть розглядати ваші документи, це марка. Марка на 2500 корун. Це, звичайно, не ціла одна марка. Можете купити там по 500, по 1000 корун, як завгодно. Але ці марки треба обов'язково давати, бо без них вас не приймуть документи. І коли ви все це дали, все вас там перевірили, все сконтролювали, до цього ж, звичайно, ви взяли свій закордонний паспорт, показали, що це ви дійсно, і дають вам ось такий ось папірець, це називається «Підтвердження о поданні жадості», тобто
те число та дата, коли ви подали ці документи, від якої ви можете вже запросити, якщо там довго дивляться ваші документи, довго триває розгляд цих документів, то ви там через 60 днів, це максимальний строк, коли вам дивляться документи і повинні вже дати відповідь. Звичайно, що є ситуації, коли розглядають і 4 місяці, і 5, і 8 було таке, і нічого, в принципі, страшного не відбувається, але тут ситуації бувають різні. До речі, пишіть, у кого скільки розглядали, тому що багато людей писало, що розглядали її по півроку. Цікаво буде знати. В нашому випадку, я вам скажу, розглянули досить швидко. Ми 29 листопада 2022 року подали цю жадость. Тобто це підтверджені. А сьогодні, 2 березня 2023 року, вже отримали робочі карти. Тобто вони вже на руках. Так що ось така ситуація. Близько там 3,5 місяців все це в нас тривало. І ось ми вже з нашими документами. Отримали, до речі, всі. Дитині розглядали трошки довше. Не знаю чого. Але отримали всі документи всі разом. І після того, як ви вже поїдете на біометрію, здасте свої пальчики, вони вас там сфотографують якраз на цю карту, і потім вам дадуть визву. Обов'язково це документ, такий ось визва називається, де буде вказана дата та час, коли вам потрібно приїхати до них і забрати ці документи. Тобто там ніякі номерки, нічого не треба брати, просто в цей час заходите, в любе віконечко підходите і кажете, що я потребую визвідну ці проказ, небазамистанську карту. Так що, друзі, це такі ось пункти по робочій карті. Вони, в принципі, не міняються, все стандартно. Хто тут живе, працює, то все це прекрасно знає. Якщо у когось будуть виникати питання, звичайно, звертайтеся на Instagram, Telegram, пишіть, будемо розбиратися в ваших ситуаціях. А зараз перейдемо до пунктів дитини. Там трошки більше документів, але принцип такий же. Перше, що потрібно для продовження перебування у дитини, це, звичайно, також анкета. Вона також зелена, але вона інша. Це не та анкета на робочу карту. Заповнюється ця анкета. Далі, другий пункт, який дуже важливий, і, в принципі, він, мабуть, найголовніший навіть за цю анкету, це медичне страхування. Медичне страхування, яке ви повинні купити і давати його... Чим не найбільший строк? Максимальний строк 2 роки. Тобто, якщо ви подаєте цю жадость, зараз, звичайно, діє тільки медичне страхування компанії ПВЗП, то ви берете, купуєте це медичне страхування і даєте його також туди. Звичайно, робите копію, оригінал залишаєте у себе. Якщо хто не знає, до кого звертатися за медичним страхуванням, звертайтеся, будь ласка, до нашого друга Олександра Литвиненка, це директор компанії, який вам все розповість. Ми беремо страховки тільки через нього, ніяких проблем ніколи не було. Тож, звертайтесь, будь ласка, беріть, звичайно, на максимальний строк, якщо вам потрібно продовжувати, звичайно, на максимальний строк, тобто там на 2 роки. Тому що, якщо ви возьмете на 1 рік, наприклад, то і карту зроблять на 1 рік. Ми взяли на максимальний, дитині дали на максимальний строк, тож за це ми не переймаємо. Далі, що потрібно ще, це фотографії. 2 штуки, фотографії дитини, якщо дитина ще не має 12 років. Якщо, звичайно, 12 і більше, то дитину треба брати з собою, привести, аби вона подавала цю жадость разом з вами. Наступний пункт – це доклад у заїжджені обетуванні або договір про надання вам житла. Тобто те, що ви орендуєте житло, що воно у вас тут є, що ваш господар цієї, наприклад, квартири не проти, що ви тут проживаєте. У нас також взяли тільки договір про житло і більше їм нічого не було потрібно. Хоча раніше вони потребували і той варіант, і інший. Далі, потрібні обов'язково робочі контракти батьків одного і іншого. Це важливий пункт, не знаю, навіщо він їм потрібен, але вони хочуть бачити ці документи, щоб вони були в тому списку, тож робите копії завірені і віддаєте їх також. Наступний пункт – це довідки про доходи. Виглядають вони ось отак в Чехії, це підтверджені о вищі прийму за завісли чинності за останні 3 місяці перед поданням. Тобто, наприклад, якщо ви подаєтесь там 1 вересня, то ці довідки потрібні за червень, липень, серпень.
і так далі. Ці довідки можна зробити у вашого роботодавця, там жодних проблем немає з цього приводу. Берете, підходите в вашу бухгалтерію, кажете, що вам зробили це підтвердження. Ну і останній пункт, також основний, це марка на 1000 крон. Так, на дитину трошки дешевше, 1000 крон йдете на пошту, купуєте і надаєте цю марку разом з усіма документами. Також потім вже вам дають ці підтвердження, це на кожну людину, таке от підтвердження о поданні жадості, тобто все в порядку, все добре, ніяких проблем немає. Якщо щось буде не так, якогось документа ви не донесли, то вони вам дадуть такий документ, в якому буде сказано, що потрібно донести і в який термін. Це також важливо, щоб не лякалися, якщо там не принесли, наприклад, якийсь із документів, або їх не задовольняє якийсь також знаний документів, то вони можуть дати на переробку там 15, 20, 30 днів. Це все буде за домовленістю. Якщо все добре, то дають підтвердження. І потім вже, коли отримали задовільне рішення, коли вже поїдете на біометрію, отримаєте після того, як здасте старі карточки також, здасте пальчики, отримаєте визву на отримання вашої робочої карти і на отримання вашої картки на перебування в Чехії. Тож, друзі, ось така ось інформація, якою хотів з вами поділитися. Сподіваюсь, ця інформація для вас була інформативна. Не забувайте підтримувати наш канал. Якщо у вас будуть питання, то обов'язково пишіть в соцмережі. У мене на сьогодні все. Зустрінемося вже в інших випусках. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!